А що там, погода, чи погода сприятиме хорошим вихідним, чи навпаки сприятиме перебуванню вдома? Зараз про це дізнаємось, тому що вихідні вже на підході, друзі, ну і погода знову набуває динамічного характеру. У нас тут чергове штормове попередження, знову певна небезпека у місті, тому зараз і обговоримо всі ці синоптичні процеси і нюанси. Отже, розпочнемо з штормового попередження. Сьогодні воно стосується не лише столиці України, але й практично всіх областей, крім південної частини. Тому що ми очікуємо на сильний поривчастий вітер західного і північно-західного напрямку, але нас цікавитиме саме швидкість, тому що його швидкість сьогодні може досягати так званих штормових значень. І це означає, що можлива певна небезпека, звичайно ж, при такому сильному поривчастому вітрі. Тому, друзі, сьогодні бережіть себе. Якщо ви залишаєтесь вдома, до речі, то краще зачинити вікна, прибрати речі з балконів, якщо у вас відкритий, до прикладу, балкон, то, звичайно ж, краще, щоб при такому сильному вітрі, щоб ніякі ваші речі не повипадали з балкону. Тому продумайте всі ці нюанси і, звичайно ж, пам'ятайте про безпеку поводження на вулиці під час такого сильного вітру. Загалом ми очікуємо на те, що вітер посилиться якраз всередині дня з утриманням до вечора, але на завтра вже потроху почне стихати. Ну і що там з опадами, що там з температурою, зараз також дізнаємося з оновленого столичного прогнозу погоди. Отже, температура у нас поки що, звичайно ж, невисока, тому що зима триває, але все-таки посилення морозів ми очікуємо з неділі по неділка. Поки у нас температура помірна, і сьогодні вона не буде зазнавати якихось таких суттєвих коливань. Наразі у нас близько 2 градусів морозу, але вже посилюється вітер. 8-13 поки що метрів за секунду. І це ще якраз не середина дня, тому що максимум швидкості вітру очікуємо ближче до середини цього дня. Опади сьогодні також будуть, це буде сніг, опади у вигляді снігу, засніжить також ближче до середини дня. І очікуємо, що це не будуть сильні снігопади, загалом це буде саме невеликий сніг, невеликі опади. Але, в принципі, при такому поривчастому вітрі можливі хуртовини, це буде погіршувати видимість на автошляхах. Тому, водії, сьогодні особлива увага, тому що у нас сьогодні ціла така палітра несприятливих явищ. І ожеледиться, і, можливо, хуртовини з погіршенням видимості, і вітер поривчастий. Ну, із таких приємних моментів, що сьогодні ще, можливо, не надто холодно, всього 1 градус морозу, хоча, знову ж таки, сильний поривчастий вітер буде, звичайно ж, додавати прохолоди. Але ситуація надалі буде змінюватися і в плані температури також, тому що очікуємо на подальше посилення морозу, вже от з неділі понеділка більш відчутне похолодання буде спостерігатися по всій Україні. Бачимо, що у нічні години до 10 градусів нижче від нуля, в денні години 5-6 градусів морозу. Проте на наступний тиждень, з середини наступного тижня, знову буде спостерігатися відлига, тому похолодання, як бачимо, знову-таки буде доволі короткотривале, декілька днів, але все-таки доведеться нам трішки з вами померзнути. Отже, поки у мене все, друзі, тенденції, як бачимо, продовжуються, знову у нас перепади температури, знову то похолодання, то потепління, але то все потім. На сьогодні основне, що варто брати до уваги, це той сильний штормовий вітер, тому бережіть себе.